Запобіжний захід затриманому патрульному беруть сьогодні. Про це повідомила його адвокатка Юлія Сегеда. Напередодні поліціянт застосував табельну зброю при затриманні порушника. Той від отриманих травм помер. Патрульному висувають звинувачення за двома статтями – умисне вбивство та перевищення влади або службових повноважень. Правозахисниця поліцейського звернулася до працівників засобів масової інформації з проханням дуже виважено ставитися до публікацій по цій темі. Колись ви багато чого дізнаєтесь, але зараз є тайна слідства, яку я не маю порушувати. Він затриманий, буде суд, і на якому буде обиратись запобіжний захід. Звісно, моє переконання і думка про те, що немає жодної підстави тримати його під вартою. В інтернеті з'явилася інформація про те, що в крові чоловіка, який загинув в результаті сутички з поліцейськими, виявили 2,48 проміли алкоголю. Це співмірно вживанню близько пляшки горілки. В Державному бюро розслідувань результати експертизи крові померлого поки не підтверджують, але й не спростовують. Ми вказували, що є підозра, що, зокрема, вбитий громадянин був у стані алкогольного сп'яніння, коли трапився цей інцидент з поліцейськими. Але наразі я не можу підтвердити, що ті результати, які оприлюднені в інтернеті, вони є достовірними. Мені відомо, що вони ще не готові. Поліціянтка, на яку напав загиблий, зараз знаходиться в лікарні. За непідтвердженою інформацією, у неї перелам носу та кістки обличчя, травма голови та кінцівок. Медики та правоохоронці в інтересах слідства коментарі щодо стану потерпілої не дають.